Всім привіт! Сьогодні 4 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам такий виноград, як бананас, гібридну форму Олега Писанки. Він уже давно зрілий і велика кількість грон була знята. У мене тут було на 2 рукавах навантаження десь по 4-5 грон і залишилися такі невеличкі грона. Хочу вам розповісти одну історію. Коли в мене на одному кущу на прививці було залишено 4 грони в цьому році, вони були таких розмірів 2-2,5 кг. І кущ, він достатньо немолодий, але він не зміг один рукав витягнути таке навантаження. І прийшлося на тому кущу і так само на цьому кущу позрізати нижні частини, хвости я їх називаю. Тут зрізано, де було видалено крило, щоб він встиг набрати гарний цукор, щоб в нього була хрумка консистенція м'якоті, бо якщо він перевантажений і корінь не в змозі витягнути навантаження, він не в змозі накопичити в гроні достатньо сухих речовин, і ягода просідає, вона стає всередині ніби каша, і навіть при тому, що він пізніше набере цукор, така консистенція м'якоті, вона нікому не цікава. Грона він видає великі, вони такі крилаті, можна, якщо він дозріває верхня частина, як правило, перша, зрізати такі крила, тобто знімати з нього навантаження і поступово таку грону 2,5-3 кг поступово знімати зверху, то ви її зберете зрілою. А якщо ви хочете, щоб виноград без таких всяких способів, то його краще залишати або підрізаними хвостами, поки кущі ще молоді і вони не набрали достатньо деревини, не мають запасу деревини, то краще уже при тому, як ви робите нормування гронами, ви берете і залишаєте не самі більші грони, а із тих, які краще запилились, залишаєте, щоб були і кілограмові грони, і якщо останній пагін на лозі, наприклад, отут був ось останній пагін, зрізана була грона, і тут саме більше йде тиск соку, і, як правило, виноградарі досвідчені залишають на останніх пагонах по 2 грони, а остальні по одненькій. І тоді він нормально витягує. Але б я вам радив залишати по гроні, по кілограмовій гроні, він буде у вас в гарному цукрі. Зараз цукор тут десь 17 брікс. І тоді у вас все буде добре. Зараз покажу ще один кущик, на якому залишилася одна гронка. Ось рукав бананаса. Тут було 6 пагонів. На кожному я залишав гронки по 1 кг. Вони були зняті в 20-х числах. І я залишив 1 гронку для максимального набору цукру. Поміряв сьогодні цукор. Тут цукор 21 брікс. Він при гарному наборі цукру має таку негарний загар. Бачите, були дощі, ягода має малесенький такий підтріск, але вона не тече, вона присохла і все. І немає тут ні мошки, нічого. Це дуже великий плюс. Я цю грону витримав, подивився. І цукор максимальний для цього року, і консистенцію м'якоті. Зараз вам її продемонструю. Кісточка вже темна, консистенція м'якоті така, на сонечко показую вам, білувата. І підхруст гарний є, бо немає перевантаження куща. Достатньо накопичено сухих речовин і маємо гарний цукор. Я колись залишав висіти гронку, вона в мене до кінця вересня висіла і мала гарний смак.
бо хотів своїм друзям дати для дегустації покуштувати. І маю такий досвід, що коли залишаєш 2-3 гронки на певних сортах, які можуть висіти, то вони накопичують і цукор нормальний, і достатньо набирають сухих речовин. Ягода більш хрустка. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.